Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Доброго дня. В зоні АТО російські окупаційні війська порушують режим тиші поодинокими обстрілами із стрілецької зброї та гранатометів. Але на всіх напрямах українські війська цілком контролюють ситуацію. Доказом цього стала цікава знахідка українських військових. Днями у результаті оперативних заходів, проведених представниками Сил спеціальних операцій Збройних сил України, у селі Безгінове Новоайдарського району Луганської області, що поруч з лінією розмежування, виявлено схрон з боєприпасами. А саме, десятки ящиків з набоями різних калібрів, в тому числі бронебійні та снайперські, сигнальні ракети, тротилові шашки, протитанкові міни, гранати, що вкотре вказує на присутність російського агресора на території України. Як живеться бійцям на передовій в умовах гидкого псевдоперемир'я? Чи притримуються бойовики режиму тиші? Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення України. Вже кілька днів на передовій відносна тиша. Проте десантники одного з підрозділів ВДВ розповідають, напередодні вступу в дію угод про перемир'я побували під масованим обстрілом. Кажуть, що таким чином отримали подарунки від противника наперед. Ось це так на сіпари кормять. 120-ми закидали. Тут у нас була повністю кухня, її розбила повністю. Вон міни ложились отут везде. Вон, там впереді. Вон небольші. Це не аматори стріляли, це досить такі підготовлені, видать, кадрові військові. За останнє время нас тут серйозно за нас взялись, тому що працювало скільки десь 3 батареї, походу, почти одновременно працювали. Про втрачену кухню не шкодують, однак радіють з того, що ніхто не постраждав. Цим завдячують чотирилапому провіснику, який і попередив хлопців про обстріл. Це наш вікінг, дуже хороший пасик. Ще він так молодий, але зато все він розуміє. Має бути якийсь там десь взрив чи вибух, чи що. Вони вже чують і вже все сповіщають нам. Наприклад, там завчить і вже ховається сам трішки таким макаром. Головне завдання підрозділу – вороняти вигідну позицію та вести цілодобове спостереження за сепаратистами. Спостерігаємо за ворожими позиціями, передвиженнями ворожими. Техніка різна, частенько бачимо ці гаубиці, техцаушки, БМП, танки, міномети, мінометні вогневі точки. Наразі перемир'я з ворогом десантники дотримуються. Однак, знаючи їх підступність, військовослужбовці не сидять, склавши руки. Укріплюють оборону та обладнують запасні бліндажі, аби в разі чого сховатися від обстрілів і втримати ворога. Для укриття, виходить, в час огневого контакта, когда контакт от огнестрельного переход в минометный обстрел и обстрел с БМП и зенитной установки. Данный блиндаж, получается, будет в 2-3 наката в прослойкой мешков с глиной. И так, ну, понятно, что сверху будет масс-сеть, маскировка, потому что часто летают беспилотники и делают почти каждый день новые снимки. Миколаївський обласний палац культури має нового директора. Сьогодні відбулось засідання конкурсної комісії, де були розставлені всі крапки над «і». Хто переміг, знає наша знімальна група. За посаду очолити головний культурний заклад області боролись 4 претенденти. Комісія перевірила надані пакети документів, з допомогою жеребкування визначили порядок виступу претендентів і розпочали слухання. Першим став Андрій Мороз. Його досвід роботи – редакторська справа та рекламні агентства. Може, саме це і позначилось на його презентації та розумінні, як повинен розвиватись обласний палац культури. Він зробив акцент на ремонті. Можна скаржитись на непривабливу радянську архітектуру і нестачу коштів на ремонт, але мені зрозуміло одне – місце розвитку містян не повинно так виглядати. Воно має бути зручним, гарним, гармонійним, кожною рисою має диктувати елегантний смак і продуманість до деталей. Презентація іншого претендента була зовсім іншою, навіть контрастною. Юрій Любаров представив план роботи як на рік, так і на п'ятирічку. Тут було розписано все – від можливостей палацу додатково заробити кошти до економії на енергозабезпеченні. Значну частину свого виступу приділив роботі творчих колективів, особливо з дітьми.
У перший же рік на базі колективів палацу буде заснована академія творчості. Їй буде надане право вручення випускникам колективів і гуртків сертифікаційних дипломів і свідоцтв про отримані знання і уміння. Вже є домовленості з творчими вузами та коледжами о співпраці, яка надасть додатковий стимул учасникам колективів, тому що випускникам гуртків буде значно легше навчатись на творчих факультетах, вузах і коледжах. Чинний на час конкурсу директор палацу Марія Добкіна пішла традиційним шляхом. Розповіла про досягнення. План на рік – це виступи колективів, що були заплановані. Приблизним був і план на п'ятирічку. Програма розвитку палацу на 2017 рік. В 2017 році палацу виповнюється 50 творчих років. Звісно, для нас цей вік позначений ювілеєм. Ювілейний проєкт планується назвати «50 творчих злетів». Проєкт має за мету – відтворити сторінки історії діяльності палацу, але в новому форматі з сучасним поглядом. Наймолодший кандидат Сергій Голобов акцент зробив не на ремонті та піарі, а на проведенні масових заходів. Обласний палац культури, на мою думку, має свій мати бренд і статус. Я пропоную, щоб він був палацом фестивальним. Тобто саме фестивалі, їх організація, вони будуть популяризувати Миколаївщину як осередок фестивального життя Півдня України. Після виступу всіх претендентів розпочалось обговорення. Тривало воно майже годину. Переміг Юрій Любаров. Його пропозиції комісія вважає найдієвішими серед інших. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Накрило туманом. Цим ранком весь Миколаїв занурився в густий туман, що ускладнило рух дорогами міста. Приблизно о 5 годині ранку весь обласний центр накрив густий туман. Видимість на високих точках міста сягала приблизно 150-200 метрів, а в низинах – менше 100 метрів. Хоча синоптики прогнозували ясну погоду без опадів. Через туман значно ускладнився рух транспорту дорогами міста, особливо під час ранкового робочого перевезення, коли кількість учасників дорожнього руху збільшилася в рази. Та попри низьку видимість, обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. У Миколаєві вшанували пам'ять депортованих під час Другої світової війни етнічних німців. Представники громадських організацій зустрілися з істориками та родичами жертв депортації в обласній бібліотеці імені Олексія Гмирьова за круглим столом. На початку 20-го століття лише на півдні України мешкало близько півмільйона німців. Та після наказу про переселення етнічних німців з європейської частини Радянського Союзу, їх депортували до Казахстану, Сибіру та Середньої Азії. У нас сьогодні проходить круглий стіл, присвячений 75-літтю депортації етнічних німців. 28 августа у нас пам'ятний день, День пам'яті і скорбі, який відмічається з 80-х років по всьому постсовєтському пространству. Цей день чтить пам'ять тих, хто був депортований в 41-му році і по 44-й. В 1944 році переселенці були вивезені окупаційною владою до Німеччини, після чого їх депортували в спеціальні поселення в Сибіру та Казахстані. Мирні жителі були вимушені жити в спеціальних поселеннях за жахливих умов. Ми чтимо пам'ять в основному родителях, звісно, родителі, наші родителі. Ми ще були маленькі, ще не осознавали так до кінця, але родителі все нас розказали, все. І ми тепер кожен рік збираємося. Для нас це наш траурний день, зустріч наша з усіма, хто може ще прийти сюди, депортованих. Майже третина переселенців загинула внаслідок важких кліматичних умов, репресій, сибірських морозів і голоду. Это люди, несмотря на режимный период, они сумели быть людьми. И несмотря, ну, мы понимаем, что отдавая память уважения этим людям, мы преклоняемся перед их мужеством, перед твердостью, перед честностью. Мы понимаем, что так должны жить настоящие люди. На Миколаївському цвинтарі є сектор з похованнями військовополонених різних національностей, які в роки Другої світової воювали на боці гітлерівців. За даними Служби безпеки України, в цьому місці поховано більш ніж 3 тисячі саме німецьких військовополонених. Їх нащадки часто приїздять на кладовище вшанувати пам'ять своїх пращурів. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ще одне чемпіонське золото на Миколаївщині. Миколаївці зустріли Олександра Павлюка, чемпіона світу з кікбоксингу серед кадетів та юніорів, що відбувся в Ірландії. На пероні зібрались найрідніші люди – мати, брати-близнюки, найкращі друзі. Потяг Київ-Херсон –
перебуває без затримки. Невеликий флешмоб, і от з'являється чемпіон. Це, хоча титулований вже не вперше. У нього тепер повний комплект нагород. Він чемпіон України, Європи і тепер світу. Причому це все протягом року. Суперники у цій ваговій категорії року. Суперники у цій ваговій категорії 81 кілограм були сильні. В фіналі був русський, на 2 роки старший, він дагестанець. В 2014 році він був чемпіоном світу, в 2013 році чемпіоном Європи. Я в тому році був чемпіоном Європи, от у нас був фінал. Переміг Олександр за очками. Суперником був минулорічний чемпіон світу, спортсмен з Російської Федерації. Про те, що фінальний бій був важким для нього, свідчить і те, що вийшов він у ринг травмованим. Ніхто виступати не примушував. Олександр сам прийняв рішення битись. В полуфіналі я травмувався з поляком, я думав, що я вже не вийду на фінал. Мені обкалували ногу лідокаїном, тобто я вже виходив на обезболюючих. Було, ну, я боявся, що не вийду на фінал. Ну, вийшло, що обкололи ногу і в бой. Поряд з юним чемпіоном на цих змаганнях був і батько. За сина радий, але емоційно дивитись на бої навіть йому важкувато. Особливо, коли знаєш, що твоя дитина б'ється травмованою. В цьому році я поїхав. Я не знаю, як краще. Или бути, чекати вдома дзвінка, или на це все дивитися, як говориться, там, вместе з ним. Це дуже тяжко передавати, я не можу це взагалі об'яснити. Це настільки тяжко, що... я хочу сказати, що я зараз вже 2 дні я найщасливий чоловік, найщасливий папа. Олександрові лише 17 років. Цьогорічне єдине золото нашої збірної його. Потенціал у спортсмена дуже великий. Саша займається у мене з 7 років. Мальчик, в принципі, прийшов займатися кікбоксингом і карате. Достатньо довго ми з ним займалися. В карате выступали, в принципе, он многократный чемпион Украины по карате. Вот. Потом начался творческий кризис, решили сменить вид спорта. Вот. Но, в принципе, 3-й год в кикбоксинге и вот такой вот результат. Олександр Павлюк планує отримати 2 вищі освіти і в майбутньому зайнятися тренерською роботою. Потрібна підтримка, щоб спортсмен на міжнародних змаганнях захищав кольори України. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А я бажаю вам лише перемог. Побачимось у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. Гарного дня!